Тож розкажіть, яка наразі ситуація на Лиманському напрямку? На Лиманському напрямку бійці Легіону Свободи у складі Збройних сил тримають лінію оборони свою. Попри те, що тут сконцентрована величезна кількість особового складу і новітньої техніки противника, навіть, можливо, більше, ніж в Бахмуті, лінію фронту вдається шляхом титанічних зусиль і самопожертви, професіоналізму і наших бійців, і бійців зі всієї України тримати лінію фронту відносно стабільною. Зараз тут набагато гарячіше, ніж було навіть кілька тижнів тому, тому що якщо раніше обстріли велись в основному з танку, міномету, артилерії, то сьогодні ми спостерігаємо і відчуваємо на собі обстріли з балістичних ракет, фактично і С-300, і інші тяжкі ракети, які вони просто бездумно стріляють на території сіл. І так само тут використовується тяжка авіація штурмова, бомби. І ну, в таких умовах досить складно працювати. Плюс, щоб ви розуміли, зараз тривають майже цілодобово дощі. Але наші бійці в холодних, мокрих окопах продовжують нести бойове чергування, наносити нове ураження ворогу. І в умовах і такою самопожертвою кується наша перемога, перемога України над орками. І попри їхні спроби штурмів малими групами, з залученням техніки, з залученням обстрілів танків і мінометів, і використанням авіації, ми не втратили на сьогоднішній день жодної позиції і навіть просунулись вперед. Я, зокрема, говорю про наш батальйон, наш підрозділ, у складі якого воюють і бійці Легіону Свободи, і бійці з усього світу. І завдяки героїзму цих бійців люди мають можливість жити в мирних містах, але всі повинні пам'ятати про тих людей, які зараз мерзнуть, мокнуть в окопах для того, щоб вибороти нашу перемогу. Сподіваємось, що дійсно всі українці розуміють, якою ціною нашим силам оборони доводиться тримати і захищати нашу землю. От ви зараз розповіли про ситуацію на Лиманському напрямку. Чи можна сказати, що ворог перейшов до ще жорсткішої тактики і посилює обстріли? Можна сказати, ми це спостерігаємо, відчуваємо. Можна зробити припущення, що з'явилася БК, з'явились снаряди, які вони використовують ну майже цілодобово і дуже щільно обстрілюють наші позиції, наші передові позиції, також села тилові відносно, де досі живуть люди. І буквально вчора ми ледь не потрапили в Слов'янську в цей жахливий обстріл, який був, повідомляючи про від 8 до 11 ракет, які поцілили в тому числі і по житловим будинкам, внаслідок чого загинуло 8 людей, мирних жителів міста Слов'янськ, загинула двохрічна дитина. Все це на совісті Путіна і орків, і росіян, кожного росіянина, не тільки Путіна, тому що ну вони всі відповідальні, їхні діти, жінки, пенсіонери, вони всі відповідальні за те, що зараз робить Росія. І всі будуть за це покарані, всі будуть знищені українською армією. Тому що ну це не війна, це злочини проти людства, це військові злочини, те, що вони зробили в Слов'янську вчора. От і ну, це насправді жахливо. Ми спостерігали, як людей витягали під завалами, от про ці крики, і бачили уламки ракет. От тому я впевнений, що все це буде задокументовано, все це буде зафіксовано, і рано чи пізно буде суд над
Російською Федерацією, над їхнім військовим керівництвом, і всі будуть гнити в смердючих камерах до кінця життя. Так, і щодо Слов'янська, на жаль, відомо про 9 вже загиблих у цьому місці. Інформація уточнюється. Ми дійсно спостерігали черговий вчора злочин Російської Федерації. Обстрілюють наші мирні міста. А от щодо Лиману хочу запитати, як ви вважаєте, чи дійсно Росія хоче знову захопити це місто і ладна кинути, ну, просто все, що в неї є, для того, щоб вийти на Лиман? Ну так, тут спостерігається певна військова логіка, військово-політична. Вони, попри все, прагнуть захопити саме Донбас і Луганську область, і досі їм це не вдається. Прагнуть захопити з метою показати населенню своєму якісь успіхи військові своєї армії. Наші хлопці тримаються в Бахмуті. Там теж якраз і свободівці воюють, і багато військових з усієї України тримають це місто. А також на Лиманському напрямку лінія оборони, вона відносно стабільна, деякі позиції втрачаються, інші займаються, тобто вона така досить динамічна, але вона досить рівна. Але ще раз повторюю, це досягається шляхом величезних зусиль і самопожертви українських військових, бригад, батальйонів, які проводять бойове чергування, попри щільні обстріли, здійснюють ротацію під час дощу в болоті. І це величезний героїзм нашої української армії, яка, ну, демонструє, що можна воювати і навіть перемагати вторую армію міра. І вторая армія міра – це просто мильна бульбашка, яку лопнула, знищила українська армія і українські воїни, які, до речі, ну, не є там професіоналами, звичайні там трактористи, айтішники, водії, будівельники, які от просто, яким нема куди відступати, які прийшли в військо для того, щоб захищати свою родину, в першу чергу, свою державу. От, і буквально без за найкоротший час опанували багато видів зброї, і цю зброю дуже ефективно використовують проти найновіших зразків російської армії, а зразків зброї. А потрібно визнати, що дуже багато у них техніки, БПЛА, дрони камікадзе, ланцети, які, ну, досить ефективно працюють, на жаль. От, і все це вдається знищувати українській армії і нашим. Щодо зброї почули, хотілося б ще розпитати стосовно особового складу, які переважно підрозділи воюють на цьому напрямку, ну і за рахунок кого поповнюють свої резерви росіяни? В основному це кадрові військові російської армії, є підрозділи Вагнера, тобто в російській армії є як, ну, так зване м'ясо, яке вони кидають на позиції, піхота, яку знищує наша артилерія, наші снайпери, яких просто Уралами привозять, трупи вивозять і, ну, фактично їх не рахують. Є досить значно підготовлені штурмові групи, які намагаються прощупувати наші вогневі позиції, наступати малими групами. От, але також вони знищуються нашими кулеметниками, нашими вогневими позиціями. Ну, насправді, не варто недооцінювати російську армію, варто тверезо і холодно оцінювати, вводити розвідку і розуміти, що за підрозділи стоять на тому чи іншому напрямку, адже це допоможе ефективніше знищувати ворога. Так, ну і на сам кінець хотілося б запитати, от останнім часом у новинних стрічках спливають все більше новин про затримання колаборантів у Лимані. Зокрема, там колаборанту-залізничнику повідомили про підозру, також житель з Лимана зливав такі координати місць дислокації ЗСУ і так далі. Ще кілька новин було з цього приводу. Хотілося б у вас запитати, чи знаєте, от, чи багато таких от ждунів російського світу залишається в Лимані, які загалом настрої у цивільних?
насправді з приходом української влади, української армії в Лимані відновлюється життя, з'являється електрика, з'являється там тепло і всі ці речі, ну, ти розумієш, як, що таке Україна і що таке Росія, яка приносить таку розруху, яка знищує цілі міста. Але, на жаль, ну, вистачає таких людей, вистачає ждунів. Якщо порівняти з Харківщину і Донеччину, на Харківщині ми раніше на Ізюмському напрямку працювали і просунулись сюди, то це, ну, є певна різниця, різне ставлення, різні люди. От це пояснюється впливом пропаганди, напевно, тривалого часу. Тут був тільки русське, там, московський патріархат, інформаційна політика. Ну, це треба було дійсно робити набагато раніше, для того, щоб ці регіони не чекали Росію. Тут був русський язик, і вони, ну, на жаль, люди піддаються цій пропаганді. А українська держава мало що робила для того, щоб нести Україну, українську культуру, освіту, церкву в ті регіони. Тому ми маємо такий наслідок. От. І саме тому силові структури, слідчі, прокуратура мають працювати, і СБУ мають працювати для виявлення таких от коригувальників, колаборантів, ждунів і негайного їх нейтралізації і покарання за зраду української держави. Почули вас, пане Руслане. Дякуємо, що знайшли час доєднатися до нашого етеру, розповіли нам та нашим глядачам, що відбувається на Лиманському напрямку. Нагадаю, Руслан Андрійко, боєць Легіону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку. Ще раз дякуємо. Дякуємо вам.